Сьогодні у шоу «Без кроватки» ми дізнаємося, наскільки романтичним є Михайло Кукуюк. Я б зразу закохався, я її побачив зразу. Що таке дійсно хороша акторська гра? Коли діти затихали, коли татусі не йшли в буфет, коли всі актори сиділи, ніхто курить не йшов. Та що змусило відомого актора сісти на дієту? І життя тобі показує, дядя, що суглоби вже не ті, що вже сироковничок. Давай, ну, трошки займися вагою. Герої шоу «Без кроватки» мають бути готовими до гострих і незручних запитань ведучої Іванни та провокативних завдань її подружок Аманди, Віки і Насті. Що чекає на гостя сьогоднішньої програми, дізнаємося за мить. Настя, розповідай, як прийшло твоє побачення з новим знайомим айтішником. Все було добре, поки він не сказав, що по вівторка грає у панк-групі. І тут я почала, дівчата, сумніватися. Слухай, панк – це не найгірший варіант, бо міг і шансон грати, або взагалі кей-поп. Яке не найгірше? Тікай, Настя, Бога раді, тікай! Ти знаєш, що буде? Він же кине роботу, потім зіб'ється, потім повиносить все з твоєї хати. Бога раді, дівчатки, я знаю, тікай, Настя! Не можу з ним погодитися, тому що мій хороший друг – панк з юності, і це йому абсолютно не завадило стати відомим і крутим актором. Це, до речі, мій сьогоднішній гість – Михайло Кукуюк. Чим пивний ірокез крутіший за яєчний? Та чому краще не вигадувати риму до його прізвища, Михайло Кукуюк розповість за кілька секунд. Ще у школі він захопився важкою музикою, а згодом створив власний гурт. Але основним у його житті є акторство. Свою професійну роль він розпочав ще у 90-ті у театрі, а зараз він грає головні ролі у великому кіно. Його ім'я Михайло Кукуюк, і сьогодні він гість моєї програми. Михайло Кукуюк – український актор театру і кіно. Лідер музичного гурту «Кука та банда». Музичні смаки не міняє з часів школи, полюбляє важку металічну музику і панк. Був названий на честь відомого письменника і драматурга Михайла Опанасовича Стельмаха. Ну, вітаю тебе, Михайле. Добрий день, вечір. Як настрій? Шикарний, як завжди. Ти такий засмаглий, я так розумію, це на Карибах. Канарах. На Канарах. Трошки ближче. Трошки ближче. Я хотіла запропонувати випити тобі кави, але для такого яскравого і неординарного чоловіка, як ти, це було б банально. Тому так, як щойно ти повернувся з Канар, я приготувала для тебе кокосовий сік. Причому найсвіжіший. Давай. Погоджуєшся? Запрошую на кухню. Дякую. Для того, щоб випити найсвіжішого соку, для початку потрібно його добути з кокосу. Ти коли-небудь це робив? Ніка. Ну, тоді який спосіб і який ніж ти вибереш для цього? Це піратським цим. Треба виколупати, да? Угу. Колупаємо. Я не даремно обрала кокосовий сік. Нещодавно переглядала твої світлини з Фейсбуку. Ти відпочивав у В'єтнамі. І в одному з інтерв'ю ти також сказав, що ця країна тебе дуже вразила. А чим саме? Ну, там чимало таких чинників, які мене просто вбили. Перше, то, що це комуністична країна, яка розвивається. Мене це вбило просто. Ну, не хочу, про політику не заходимо, далі не йдемо. Ну, просто ці резорти, тут оці свастики буддійські, тут портрети Хошиміна, якийсь там партз'їзд в життя, антиамериканські такі старі плакати. Але водночас це країна рай. А які ще країни входять, давай так скажемо, в топ-5 твоїх улюблених країн? Скандинавія. Бо я там ніколи не був. Пробую знову. Навряд чи це спроба буде в мене вдалою, успішною. Не тягнеться? Ні. Михайло Кукуюк любить подорожувати. За останні роки відвідав декілька європейських та азійських країн. Але зізнається, що іноді не проти відпочити вдома. Головне – відновити сили. На Карибах ти не збирав кокоси? Ні. Якось не до того було. Там вже не всюди валяються. Ні-ні-ні, там я збирав враження, там геть інше, там. Прямо хочеться, як то його зараз. Він душно не пустить. Обманили. Ну, нічого.
Не хочу казати. Забути, я давно вже не їв цей батончик. Канари, канари, я там не була, але хоч можна понюхати. Ну, початок є. Перший. Можемо не пити, а їсти гристи кокос. Цей. Тоді пропоную випити кави з кокосом за столом. Ну, ходімо? Ну. Ще ніколи не пила каву з кокосом. Твій герой у серіалі «Домашній арешт» полюбляє пиво. А які вподобання до алкоголю у тебе в житті взагалі? Все залежить від ситуації, від компанії. От нещодавно я для себе на концерті гурту «Кіс», нарешті здійснилася мрія, як дочекався в Києві, я відкрив для себе вино. Ніколи не думав би, щоб на... Тобто раніше ти не пив вина? Ну, я якось не розумів, таке солоденьке, воно таке легеньке. Я люблю так, щоб пробило, а щоб була оця гіркота пивна. Міцні алкогольні напої. Ну, так. В одному з інтерв'ю Михайло зізнався, що іноді може собі дозволити трошки алкоголю перед спектаклем, але це буває вкрай рідко. Як часто і де ти випиваєш? Зазвичай. Це залежить від компанії. Ну, зараз роботи багато, то й нема навіть часу відпочити. Оце останній був на кісах. Зараз нема часу навіть, щоб розслабитися. Був час, були всі, як у кожного актора, всякі депресивні штуки. Всі ми інколи занурювалися. В себе? Скажімо так, м'яко. І воно все пов'язано обов'язково з алкоголем. Якось так сталося, що Хемінгуей, там всі, хто от останні, всі ці ефіри Трієра, якось у них дуже якісь такі щемливі відносини з алкоголем. От у всіх. Mm-hmm. Саме не з іншими стимуляторами, чомусь саме алкоголь. Відразу після закінчення театрального інституту у 1995-му Михайло Кукуюк став актором театру юного глядача на Липках, в якому пропрацював більше 7 років. У театрі юного глядача, в якому ти свого часу працював, вистави починаються зранку. Тобі доводилося грати там з будуна? Новий рік, звичайно, що ні. Ти що? Уявись, 4 вистави. Я не сумніваюся, що ти можеш у тверезому стані гарно зіграти п'яного, а от у п'яному стані зможеш зіграти тверезого чоловіка? Доводилося грати, що поробиш, щоб ці грильці глядачі сказали, дивись, сині. Но приходилося, но це не так часто, пропадає кайф. Почавши роботу в театрі на Лівому березі, Михайло тривалий час шукав себе, пробував різні образи, набирав і скидав вагу, поки не прийняв остаточне рішення – схуд і поголився наголо. Як ти скидаєш свою вагу або підтримуєш її? Це спорт чи це дієти і спорт? Я беру кокос, я сідаю на інтерв'ю, нічого не їм і от тоді скидаю. Ні, все дуже просто. На сцені, під час вистави, ти просто, коли ти вже набрав вагу так, що вже капець, ти просто ламаєш собі коліно, і життя тобі показує, дядя, що суглоби вже не ті, що вже сираковничок. Давай, ну, трошки займися вагою. І в лікарні балетно-спортивної травми тобі це лікар-травматолог популярно пояснює, коли рихтує твій вже покоцаний суглоб. І що тоді ти робиш? Сідаєш на дієту? Ну, хоч не хоч, бо воно тягне. Я не знаю, якось... Чи люди... не вилазиш зі спортзалу? Ну, було таке, ну, просто якось я помітив. Я не хочу нічого сказати нашим спортсменам, але коли ти часто ходиш до спортивної зали, я не хочу нікого образити. Ну, я по собі просто відмітив, ти трошки тупішаєш. Я вибачаюсь. Ну, трошечки ти от там скільки підходив, там, от це все, там, які проти, я би це, ашечки. Ну, давай, це. І воно якось, ну, ти цим займаєшся, ти розумієш, ти трошки, ну, в цьому є якийсь такий нарцисизм, що для чоловіка не мусить бути притаманне. А тобі, от по закону, це якось так завжди стається, тобі приходить роль, ти потрібен, ну, в іншому стані. Ну, ти потрібен товстим, ну, тут, от. І воно так завжди стається, що... Коли ти товстий, ну ти можеш похудати, і ти сідаєш, думаєш, що ти я не похудів раніше, та-та-та. І навпаки, коли ти похудів, приходиш, ти можеш трошки розказати для домашнього арешту. Чітка дієта, до речі, яка була геть повністю пов'язана з великим вживанням пива, піци. І наскільки тобі потрібно було набрати вагу? Кілограм там 10 треба було набрати. І як швидко тобі це вдалося? Ми знімали пілот в Румунії, і оця південна кухня... Тобі допомогла в цьому? Секунду, просто...
От якось так стається, що ці всі республіки, ці всі Болгарія, Румунія, туди далі і південні слов'яни і так далі, от і в них дуже жирна оця кухня. Блін, я розказую, я так їсти захотів. Дитинство Михайла проходило за лаштунками Житомирського театру, в якому працювали його батьки, і в якому він почав грати свої перші дитячі ролі. Ти виріс у акторській родині, з дитинства грав у театрі. Взагалі, ти планував якесь своє інше майбутнє, з чимось пов'язував, не з театром чи кіно? Як всі хлопчики, хотів бути там і військовим, особливо це повітряно-десантні війська, це при Союзі дуже пропагувалося, або потім пожежником хотів бути, і хотів бути міліціонером, як всі хлопчики. Але потім так з часом я розумів, що якщо ти виховуєшся в акторській родині, взагалі акторство – це трошки діагноз, і діти дуже сильно вони піддаються цьому впливу. Це якась зараза, сцена, якщо ти закохуєшся, все, якщо ти пару разів вийшов і тобі ти прокайфував, ну вже ти не можеш. Але ж акторство не приносить, наприклад, так багато грошей, як, напевно, ти хотів би, так? Ну, я ніколи про гроші не думав, бо якось так сталося, що на цьому стикові поколінь 80-90 всі люди, які розбагатіли, не дай Боже мені пережити їхню долю. Ну, серйозно, я просто не заздрю. Ну, є якісь інші, якісь такі гарні. Ну, гроші – це непогано, що ти можеш собі там дозволити кудись там полетіти, поїхати, щось собі купити. Але, в принципі, ну, ці люди в мене заздрість викликали в останню чергу. Михайло Кукуюк став актором театру на Лівому березі у 2003 році. Називає це місце своїм храмом – Шаолінем. І зізнається, що завжди хотів грати саме там. Чому ти пішов з театру на Лівому березі? У Фейсбук написано, що з 19-го року ти там більше не граєш. Ну, змінилося керівництво. Я приходив в театр Едуарда Марковича Митницького. До речі, ми зараз знаходимося недалеко від його будинку. І я міг би там бути, бо в мене були області діяльності, коли я себе відчував некомфортно. Але коли тобі 46 років, ти себе хочеш просто-напросто. Ти не хочеш битися з вітряними млинами. Тобі хочеться просто-напросто себе захистити. Так сталося в цьому театрі, що, мені здається, несправедливо поступили з моїми друзями. Ось, шикарними акторами, як на мене. І я просто до них приєднався, і ми всі разом. Їх звільнили з театру, так. І ти пішов разом з ними? Я пішов разом з ними. А перед якою аудиторією простіше грати? Перед дорослою чи перед дітьми? Перед дітьми. У дорослих я оцей, от, я не знаю, не харасм, як це називається, коли ну, ти прийшов вже в театр, ти мусиш сидіти, сприймати дитя, воно абсолютно, ну, ти або дивуєш, або от оцей спектакль, оцей «Рікі Тікітав», я його ніколи не забуду. Коли діти затихали, коли татусі не йшли в буфет, коли всі актори сиділи, ніхто курить не йшов, а всі дивилися, що зараз, ну, як все гарне в нашому театральному світі, ця вистава проіснувала недовго. Свою дружину, акторку і режисерку Анастасію Осмоловську, Михайло також називає своїм головним критиком, людиною, яка познайомила його із сучасною драматургією. Твоя дружина Настя – режисерка. Ви познайомились на майданчику чи як? В театрі. Тобто це класичний службовий роман? Так. Так? Чим вона тебе здивувала чи захопила? Я б зразу закохався, я її побачив зразу. І до сих кохання пір... з першого погляду? Так, я її побачив, все. Вона красива. Це найперше, на що чоловік звертає увагу. А потім я ще дізнався, а потім вона мене увела у цей світ девіантної драматургії і цих гуртів. Я при всіх своїх цих панкових ділах я про них нічого не чув. І так далі, ці друзі, з якими я потім зазнайомився, і такі всі шикарні, це і сучасна драматургія, безсюжетна, блін, воно все такий вир мене запхнуло шикарний. І її оточення, тобто так, тебе теж ну, разом? Насамперед вона сама, але її оточення, ну це все таке додатки до картини спі, такої загальної. Чим зацікавив її ти? Оце я не знаю. От подивись ну, на тобі мене. Доводилось якось? Людині 20, тоді було їй 5, здається, чи там 4, вона ну, зовсім юна, я був вже, я сам не знаю. Доводилося їй якось дивувати, робити сюрпризи? Ну, так, я...
я не відходив завжди з нею. І в силу того, що розумію, що я актор, і хочеться інколи якось здивувати жінку, якось по-багатому, а вона цього й не хотіла. Я відповідно був просто так от цікавий. Воно якось так склалося одне до одного, що ще раз мене підкупило. Я тут я боюсь про це говорити, що ну все так добре, я боюсь. Як освічувався? Була каблучка? Просто я їй просто сказав, щоб ми побралися і так далі. Я просто їй сказав. Ну, тому що ми трошки стомилися від деяких таких жестів в силу нашої професії. Ну, інколи хочеться по-простому так поговорити. Я їй сказав, вона сказала, давай, все. У нас і весілля таке було, ми просто пішли розписатися. Де святкували весілля? Ми просто з друзями пішли там в кафе, нас там двоє-троє друзів. Оце ми цей розпис. Вузьким колом. Так. До одруження в тебе було багато дівчат? Я не пам'ятаю. Тобто всі дівчата були? Ну, коли? Були, ну, та й загули, ну, що ж. Що траплялося частіше? Ти кидав своїх партнерок чи вони тебе? Завжди так ставалося, що якось ми разом набридали один одного. Серйозно, в більшості випадків. Ти взагалі смілива людина? Ні. Боїшся провокативних запитань? Ну, так. Ну, я думаю, що так як чоловік, ти все рівно маєш бути сміливим і не побоїшся провокативних, коротких і подекуди безглуздих запитань. Ой, останні мені дуже заходить. У мене є для тебе бліц. А, ну, давай. За що б ти продав душу дьяволу? За рок-н-рол. Коли-небудь бував у гей-клубі? Так. І як воно? Страшно. Рима до прізвища Кукуюк. Ой-ой-ой. По краю ходиш. Скільки разів тебе сьогодні впізнали? Сьогодні один раз зранку таксі зі мною щолкнувся, а потім я був на майданчику весь час. Пробував коли-небудь секс у трьох? Ні. А хотілося б? Та ні, не що. Це я просто я не знаю, як і тут. Я в цьому сенсі дуже соромлюся взагалі. Навіть коли ти один, а дівчат двоє? Я серйозно, ми радянські люди. Ну, воно не витягти цього. Коли день народження тещі? Недавно був. Простіть мене, мамо, я боже, все. Найбільший гонорар за знімальний день. Давай зараз розглядати в контексті часу. В той час, коли я заробляв 50-100, мені заплатили за рекламу горілки однієї там $1000. Оце я пам'ятаю. Траплялася коли-небудь ерекція на знімальному майданчику? Ніколи. Коли у тебе був останній секс? Вчора. Скільки ну, цього, якщо ніч, то. Скільки він тривав? Це я не врахував. Я десь далеко в цей час. Гаразд, який твій найдовший секс? Не пам'ятаю. Я до цього як до цього. Я не можу згадати. Найдовший секс – це, мабуть, з театром. Ось довбусь, де ніяк не додовбусь. Ти вважаєш себе сексуальним? Ні. Я думаю, що після такого бліцу завдання, яке для тебе приготували мої подруги, тебе не зможе налякати. Хочеш дізнати, що вони приготували? Щось я сумніваюся, що цей красунчик – справжній панк. Нехай він доведе і поставить собі ірокез. Ти коли в останній раз бачила Кукуюка? Він же лисий, як плат-яма. А це мене должно цікавити. Мене не інтересно. Хай викручується, як хоче, але ірокез, щоб стояв. Понятно? Приймаєш виклик? Приймаю. Отже, у нас є фен, ножниці, яйця, цукор, лак для волосся, мус. Яким чином ти будеш формувати ірокез яйцями чи цукром, чи ти вже подумав? Спробую яйцями, тому що в бутність молодості саме так воно робилося, я тільки не знаю, чи воно в мене вийде. А в молодості ти робив укладку? Ну, бо так швидше, укладку? Ну взагалі пивом ти пивом робиш, та, тому що коли гопи підійшли швиденько. Я теж слушаю Шуфутінського, ребята, який панк, щоб тебе не потоптали, швиденько воно ламалося. Але яйця, якщо ти справжній, ти робиш. Ну там було іще кілька засобів, навіть на клей саджали. Ну давай про це потім. Треба підняти, от десь ми тут робимо межі. Отак отут піднімаємо. Прихоплюємо його. Шкода, що нема радянських цих, так. Да.
розбиваємо яєчко. Ось. Угу. Його сюди от ми так от. Отак робимо такий от Гоголь-Моголь. Угу. Зараз тебе попрошу, мені треба так от їх потримати. Давай. А я буду їх мастити. Так от, і сюди виделки кладу. Ну що, згадаємо? Але ні, не все. Тут мусить бути неслухняний локон. Ти що, не розумієш? Так, і один якийсь такий абсолютно, от якийсь з боку такий, да, абсолютно анти. Коли ти почав голитися і чому? Я щось там, подивися, у нашої покірної слуги, от десь по густоті коси, у мене були гірші. От я... Тобто це природне явище в тебе, ти почав втрачати волосся? І наш оцей цирк, да, я зразу не подумав. Ні, я міг би там, зараз є купа цих всіх, але я зайшов в інститут трихології, побачив одного нашого співака, ти його шикарно знаєш, пофарбованого в чорний колір. Я так і ржав, я так в житті ніколи не їж. Ти про Зіброва чи про кого? Це ти сказав, я того не казав. От, і мені щось так, я так, шаную, що людина хоче, ну, взагалі, коли чоловік дбає в нашому. Мені він сказав, що він не фарбує волосся, просто сивина у моді. Так? Так. Ну, я, до речі, тобі вірю, мій викладач Микола Миколайович Рушковський, який нас недавно покинув. А де, слухай, де зажим, куди його? Ось у мене, тут. Ось, людина, яка пройшла всю війну і дійшла до Бранденбурзьких воріт 9 травня, він не був сивим. І я йому вірю, він каже, я не фарбую. І зараз ще тут трошки ми зробимо. От, ми робимо тут. І треба ще, взагалі, треба трошечки зубної пасти, щоб тут трошки зробити сивину. От було б шикарно. Ну, у нас її немає, ми її зараз не братимемо. От, розвертаємо. Ну, як вам, Юракес, хлопці? Я перепрошую. Довірити своє волосся Кукуюку? Я думаю, що хто б не довірив. Дякую тобі. І дівчата, мої подруги, будуть задоволені. Ну, і ще раз кажу, отут би я ще пройшовся білим. Отут мусить бути, воно мусить бути таким легшим. Отак от воно мусить попадати в очі, аж до рота, всі діла. Обов'язково ти гризеш, воно мусить бути трошки попадати, так. Потрапляти в рот. Ти маєш трошки зафактуритись, запах ти маєш. І бажано робити так от виголені скроні і обов'язково татуха. Але я хотів позробити подвійний, але не вийшло. Можу сказати, що із завданням ти впорався чудово. Подруги будуть задоволені. І час виручити тобі подарунок від шоу «Без криватки». Ого. Ходімо. Все. Подарунок. А зараз, щоб отримати свій подарунок, потрібно відчинити цей сейф. Він у ньому знаходиться. Я поставлю тобі зараз три запитання, на які ти раніше вже відповідав. Відповіді на них будуть – це числа. Ну що, почали? Добре. Перше запитання. У часи своєї юності яку максимальну кількість часу ти займався у спортивних секціях? У роках, відповідь. Півроку, здається. Ну, це максимум ще рік. Зараз ми перевіримо правильну відповідь. Я максимум рік займався в будь-якій секції. Рік? Ну, майже. Так. А беремо цифру 1. Наступне запитання. Скільки тисяч гривень на місяць ти заробляв у театрі у 2016 році? Чи 6, чи 8. Зараз перевіримо. Там помукало 6,5 тисяч. 6? От бачиш? Вірно вгадав. Так. А у якому віці ти почав займатися фізкультурою і спортом? Не знаю, десь близько 40. Давай подивимось. Починаю займатися в 40 років, раз фізкультурою. Чотенько лопав. Все ти пам'ятаєш. Отже, у нас є цифри 1, 6 і 0. 40 років ми беремо останню цифру 0. Відкривай сейф. Однією з твоїх дебютних робіт у театрі була роль хлопчика у виставі «Лісова пісня». Так. І мій подарунок – це колекційна монета «Лісова пісня». Я хочу, щоб він нагадував тобі про початок твоєї театральної кар'єри, надихав на нові ролі і образи, які приноситимуть тобі ще більше успіху і глядацької любові.
А в твоїй програмі я словами Лесі, великої жінки нашої, Ларіси Косач, хочу тобі побажати. Жінці, яка винайшла назву для нашої нації і так далі, щоб видалі на гору круту кам'яну. Камінь плоский підіймати і несучи вагу цю страшну, щоб ви пісню могли весело співати. От якось так. Яке красиве завершення. Це не від мене, дякую, це Леся. Дякую тобі, що завітав. Дякую дуже тобі. Як ви й хотіли, Михайло поставив ірокез і довів, що він справжній панк. Що він довів? Що він ще й парикмахер такий собі? Бо панки собі ірокез ставлять, а не манекену. Так, треба було спробувати прилаштувати собі якусь перуку. Ага, і цвяхами прибити собі волосся до голови, так? Сподіваюся, що ваше завдання для наступного гостя буде більш реальне. А от чи зможе він його виконати, ми дізнаємося за тиждень на каналі НЛО ТВ.